Це Євангелія, яка сьогодні звучить у всіх наших храмах, допомагає нам задуматися над тим, якою є наша любов. Бо коли Господь говорить і учням, і фарисеям, і всім тим, хто був довкола нього, цю Євангелію, то говорить їм це не як теоретик, а як практик. Бог до цього часу, це є шостий розділ Євангелії, вже сотворив доволі багато чудес. До Христа вже до цього часу приводили багатьох людей, яких він оздоровляв, зцілював. Христос повчав їх цими притчами. В цьому шостому розділі прозвучала також притча, і це нагірна проповідь про блаженства. Господь хоче показати і пригадати людині ціль її життя. Бо кожне слово Євангелії пронизане власне словами і ділами любові. З любові Христос, з любові Господь Бог створює світ. З любові до людини Господь її робить досконалим цей світ. Ще в досконалому світі Господь оселює людину. І навіть після того, коли людина не слухає Бога, коли відходить від нього, Господь всіляко намагається про неї дбати. Аж до моменту, коли сам у своєму слові приходить в тілі людському у світ і вчить людину, як в цьому тілі любити. Мабуть, сьогодні в контексті війни, в контексті усього цього, що відбувається довкола цих недоспаних ночей українців, важко зрозуміти глибину цих слів. Але, напевно, Господь Бог хоче нам показати на своєму прикладі, що любов є те, що наповнює людину, і те, що людина творить. Багато філософів, і сьогодні багато людей задумуються так насправді, чим є любов. І сьогодні ми чуємо ці слова, коли любите тих, що вас люблять, що доброго чините. Грішники так само роблять. Ми сьогодні, нам важливо справді задуматися над тим, а що ми робимо, коли любимо? Бо справді про любов можна багато говорити. З любові можна говорити, з любові можна повчати. Але як любити? Мабуть, сьогоднішня наша дорога до храму також є цією любов'ю. Любов'ю до джерела, любов'ю до Бога. Але ідучи до храму, маємо собі, певно, ставити за ціль, якими ми вийдемо з храму. Як ми цю любов будемо втілювати в нашому житті. Сьогодні, якщо запитаємо, що означає любити, то подивимося на воїнів, які сьогодні є в нашому храмі, які разом з нами моляться. Вони добре розуміють і добре знають ціну любові, що це є захищати свій народ, свою батьківщину, своїх братів та сестер своїм власним тілом. І в контексті цієї любові маємо розуміти, що любов завжди є жертвенною.
так як Христос нам показав, аж до хресної смерті. Мабуть, сьогодні, коли в храмах чуємо про любов і роздумуємо над любов'ю, було би добре, якби ми подивилися на постать великого і праведного митрополита Андрея Шептицького, якого в ці дні 80-ліття від дня смерті пам'ять згадуємо. Власне, всі його писання, всі його листи до українського народу є пронизані також любов'ю. Майже в кожному своєму листі він намагається пояснити українцям, людині, як любити не словом, а ділом. В одному із своїх перших листів, а саме в першому слові пастиря, митрополит Андрій пише: «Любов на ділах, а не на словах полягає. Хто на своєму становищі працює для добра народу, сповняючи сумлінно свої обов'язки, то є ліпшим патріотом, ніж той, що багато говорить, а мало робить. Любіть всі своє, свого тримайтеся і про своє дбайте. Але стережіться ненависті, бо ненависть – це почуття нехристиянське». І в наступному своєму посланні митрополит, власне, посвячує оцій найважливішій заповіді любові, найбільша заповідь. Пише: «Кожна людина має право на любов і має право отримувати любов від усіх людей. І кривда людині, коли замало отримує її». Сьогодні дуже часто ми задаємо собі запитання, як впоратися з цією люттю, з цією ненавистю, яка є довкола. Мабуть, коли Господь повчає нас про любов, то Бог не хоче нашого терпіння. Господь сам перетерпів за людину аж до цієї хресної смерті. Але Господь хоче, щоб людина чулася вільною. Саме тому в раю Бог не ув'язнює людину в свою любов, а дає оцю свобідну волю вибирати між добром і злом. І через гріх, який є в світі, ми сьогодні бачимо, як людина, як український народ, як український воїн, як українські волонтери стоять на захисті любові. Любові до свого народу, любові до своєї матері, жінки, до своєї дитини, до своїх побратимів та посестер. Тому сьогодні, коли вчитуємося і вдумуємося, ті слова любові, навчимося її від Христа, який терпів і був за нас розп'ятий. Просімо, за словами митрополита Андрія Шептицького, власне, цієї дару Божої мудрості і Божої любові в наших молитвах. Просімо Бога, щоб навчив нас любити. Але просімо Бога, щоб ми любили не лише словами. Нехай цей день, який сьогодні привів нас до храму, хай також буде в роздумах, як ми можемо цей тиждень прожити у ділах любові. Що можемо зробити для наших рідних? Може, не потрібно дуже далеко. Почнімо з наших домашніх. Як любов проявимо сьогодні в своєму домі? Як
цю любов ми будемо плекати в своїй сім'ї, як ми покажемо цю любов дитині, дружині чи чоловіку. Лише коли навчимося цієї любові в сім'ї, ми разом зможемо іти до цієї любові в нашій країні, в державі. Нехай цей прожитий наш тиждень, який розпочинаємо, буде наповнений любов'ю до наших рідних, до наших воїнів, до волонтерів, до нашої рідної землі. Амінь. Thank you.